Соціологи з центру Софія оприлюднили сьогодні свіжі дані щодо електоральних симпатій українців. Давайте подивимось. Якщо говорити про загальну оцінку стану в країні, то соціологія демонструє невтішні для влади результати. Лише 15% опитаних вважають, що влада веде країну в правильному напрямку. І аж 77% не схвалюють курс держави. Переважна більшість опитаних не схвалює роботу Петра Порошенка на посаді президента України. Позитивно оцінюють діяльність Порошенка лише 15% опитаних. Якби президентські вибори відбулися цієї неділі, то найбільші шанси вийти до другого туру мали б два кандидата. Лідерка Батьківщини Юлія Тимошенко з результатом 16,2% та засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко з результатом у 14,1%. Діючий президент Петро Порошенко на третьому місці в опитуванні з результатом у 8,2%. Цікаво, що результат більше 5% на президентських виборах, за даними соціологів, можуть набрати ще декілька кандидатів. Володимир Зеленський – 7,9%, Анатолій Гриценко – 7,2%, Святослав Вакарчук – 5,8% та Олег Ляшко – 5,4%. А от усі інші кандидати можуть набрати значно менше на рівні статистичної похибки. Андрій Садовий – трохи більше 3%, а от ще менше, наприклад, Євген Мураєв, Олександр Шевченко, Олександр Вілкул, Руслан Кошулинський та Вадим Новинський. До речі, лідерами парламентських перегонів можуть стати ті самі політичні сили, представники яких ведуть і у президентському рейтингу. «Батьківщина» набрала б 15,5%, а от опозиційна платформа «За життя» була б на другому місці з результатом у 14,4%. Третє місце БПП «Солідарність» – 7,1%. Четверте – партія «Слуга народу» – 6,9%. П'яте місце – партія «Громадянська позиція». Цю політсилу підтримують 5,6% опитаних. Долає бар'єру 5% і радикальна партія Олега Ляшка.